Рівно 4 роки мені знадобилося для того, щоб знайти оптимальний мікрофон для запису голосу в подібних сценах з говорячою головою. Я писав голос в USB-мікрофони, які при цьому займали половину кадру, а також на професійні XLR-мікрофони, на мікрофони спрямованої дії, на більш ніж десяток різних петличних мікрофонів, а також, звісно, на диктофон. Але жоден з цих способів запису звуку не був таким зручним, як DJI Mic. Оцей малий по факту є не лише передавачем звуку, але й диктофоном з вбудованим мікрофоном, який можна використовувати у якості петлички, взагалі не під'єднуючи його до приймача. І у цьому відео я розповім вам, в яких сценаріях я їм користуюсь. І чому саме DJI Mic я вважаю найкращим універсальним та портативним рекордером на сьогоднішній день. Але одразу хочу вас попередити, що це буде не огляд, а скоріш моя точка зору на цей девайс в цілому. І про те, як я його використовую. Почнемо з того, що DJI нічого мені не засилали і не платили. Шкода. Цю систему я замовив з Amazon. До цього моменту моїм головним пристроєм для аудіозапису був рекордер Zoom H1N. Але у нього був цілий лист недоліків. Мізинчикові батарейки. Їх постійно потрібно міняти. Та стежити за їх рівнем заряду. Не самий компактний розмір пристрою в порівнянні з DJI Mic. Флешка, яку потрібно виймати та вставляти в кардрідер. Оскільки через застарілий мікро-USB-порт передавати дані особисто мені незручно. А ще при підключенні петлічного мікрофону у цю бандуру потрібно кудись сховати. Ситуація стала простіша, коли я почав використовувати спрямований мікрофон. І оця вся система залишалась десь за кадром. Але все одно це не вирішувало усі недоліки цього методу, оскільки він приковував мене к місцю, куди був направлений мікрофон. Та й встановити це все на підставку, під'єднати та направити теж займало певний час. Але на той момент, коли я так записував свій голос, я ще не бачив ліпших альтернатив. Одного дня мені написала компанія LensGo з пропозицією зробити огляд на їх радіосистему. Я погодився, і вони прислали мені модель LensGo 348C. Це був набір з 2 трансмітерів та ресівера, який слід підключати до камери чи, наприклад, диктофона. Мені сподобалось, що трансмітери можна було зручно кріпити на магніти, чого на той час ще не вміла робити аналогічна система Rode з коробки. Ну а саме головне, там можна було записувати свій голос безпосередньо в флешку передавача. Це ідеально, оскільки в такому сценарії ми зі звукозапису повністю виключаємо перешкоди радіоканалу та наводки, а також кінцеві пристрої, які можуть зіпсувати якість аудіозапису, наприклад, як вбудовані в камеру диктофони. Якщо ви не в курсі, то писати звук напряму в камеру – це погана ідея, оскільки камера – це в першу чергу не диктофон, і часто вона поплюжить звук. І здавалося б, я знайшов те, що шукав. Портативний рекордер, який можна кріпити на комірець і забути про усі провода. Але, як я згодом виявив, якість звуку при запису на флешку знижувалась з 16 біт до 4. 4 біти, Карл! Це настільки мало, що спотворення звуку можна було почути при першій же обробці в Reaper. Тож я відмовився робити огляд на цей девайс. І не дивлячись на те, що цей пристрій тоді був не кращої якості, я зрозумів, на що повинен бути схожий рекордер моєї мрії. Через декілька місяців на ринку з'явився Rode Wireless Go 2. На відміну від попереднього покоління, він вже вмів записувати звук в трансмітер. І робив це у 32 біти. І на папері це був той самий пристрій, на який я увесь час чекав. Проте, замовивши його собі, я зрозумів, що не все так круто. По-перше, 32 біти – це геморой. Якщо ви записали звук на внутрішню пам'ять трансмітеру, то щоб звідти його потім дістати, потрібно запускати спеціальну програму на ПК і конвертувати 32 біти в 24. І відбувалося це, дуже повільно. Особливо, якщо файлів декілька. Друга проблема була у якості, притому навіть не звуку. Я обожнюю фірму Rode. В мене, мабуть, 5 їх мікрофонів, але Wireless Go 2 – це якийсь треш. Один з моїх передавачів постійно вибивав помилку, псуючи файли аудіозапису на ньому. А інший згодом взагалі перестав вмикатися. І я не буду казати, що усі Rode Wireless Go 2 такі ж самі паршиві. Я просто хочу сказати, що це не виняткова ситуація. Подивіться огляди. Тож для себе я вирішив, що Rode Wireless Go 2 мені не підходить.
І остання моя надія була на ще на той момент не релізнутий DJI Mic, про який я дізнався від західних блогерів і чекав на продаж. Від Rode його відрізняв менший розмір і те, що його можна було під'єднувати по Type-C як флешку, передаючи з нього файли. Єдиний недолік на фоні Rode – це 24 біти проти 32. Але зараз я вже розумію, що це все ж таки перевага. Тому що скидати файли з трансмітеру, як з флешки, набагато швидше, ніж конвертувати їх через спеціальну окрему програму. І що ми маємо? Зручний, компактний та гарний пристрій. Але не дешевий. Ціна у DJI Mic $329. Це в комплекті з 2 передавачами і 1 приймачем. Є також версія за $219 з 1 передавачем і 1 приймачем. Що в цілому, якщо подивитися на конкурентів, досі немало. Але усі конкуренти, принаймні про яких знаю я, змушують йти на компроміси і мають свої недоліки. В той час, як DJI Mic для мене закриває усі питання. І найголовніше, він дуже зручний. Його можна використовувати просто як звичайний диктофон, у нього є вбудований мікрофон. А також при бажанні в нього можна під'єднувати додатковий будь-який мікрофон з Jack 3.5 форматом. Чим я іноді користуюся, коли необхідно записати звук на відстані. Можна також під'єднувати петлічні мікрофони, ховаючи рекордер кудись у кишеню. Але я не бачу сенс це робити, оскільки вбудований мікрофон вже доволі гарної якості, який дуже зручно обробляється на пості. Ну а якщо записувати свій голос безпосередньо близько до мікрофону, можна отримати набагато якісніший звук. І я зазначу, що у всіх цих сценаріях я використовую DJI Mic тільки у якості рекордеру. Якби виробник окремо продавав лише ось цей трансмітер, взагалі без ось цього ресівера, це було б ідеально, оскільки я безпровідні функції взагалі не використовую. Але є один момент, через який використання приймача DJI Mic без передавача сильно ускладнюється. А саме налаштування. Хочете змінити рівень яскравості світлодіодів? Робіть це в приймачі. Рівень чутливості гучності запису голосу? Приймачі. Хочете дізнатись рівень заряду? Це показує також лише приймач. Але особисто я приймачем взагалі ніколи не користуюся. Я його дістав з коробки в день купівлі, налаштував приймач як мені потрібно, поклав назад і півроку взагалі про нього вже не згадую. Він тупо мені не потрібен, оскільки звукозапис усього, що я роблю в пам'ять передавача, який, як я вже і казав, заряджається, поки я скидаю з нього файли по USB. А синхронізацію звуку потім з камерою я роблю на постобробці в DaVinci, який робить це у пару кліків. І весь час я використовую DJI Mic виключно як портативний петлічний диктофон, звук та формат якого мені подобається. І моїй дівчині, яка для себе приговорила оцей другий. А якби розробник зробив ще якусь програму для налаштування передавача без приймача, то я б міг ще й продати зайвий комплект, яким я взагалі не користуюсь. Хоча, в принципі, налаштувавши передавач один раз, якщо ви не збираєтесь оновлювати його прошивку, це можна зробити. Але я тримаю його на всяк випадок і продавати поки не збираюсь. І у висновку я маю дуже дорогий компактний диктофон, половину функцій якого я взагалі не використовую. Але тим не менш він закриває усі мої потреби в звукозаписі. Його звук добре піддається обробці на пості, його зручно носити з собою і найголовніше, він мене радує. А це, як на мене, дуже важливим, тому що останнім часом я помітив, що я вже не вмію радіти речам. І дуже рідкий випадок, коли ось така маленька штука робить мене щасливим. Ну а на сьогодні в мене все. Якщо вам сподобався такий формат не огляду, поставте лайк під цим відео. А з вами був Іван Панч. Ще побачимось.